Доброго здоров'я! Кеймет Лидослар. 8 років і 6 місяців Україна веде боротьбу з Російською Федерацією. Крим буде деокупований, ми повернемо його під свій контроль. Це наше право і наш обов'язок. Адже тільки так ми можемо захистити наших громадян, припинити репресії, переслідування та тотальну мілітарну пропаганду наших дітей. А також зможемо забезпечити безпеку в усьому Азово-Чорноморському регіоні та світі. Україна стоїть на сторожі безпеки, європейських цінностей та прав людини. Росія перетворила Кримський півострів на військову базу та плацдарм для наступу на півдні нашої держави. З початку Великої війни окупант здійснив 750 запусків різних крилатих ракет з території Криму. Ці ракети знищували різні цивільні об'єкти, наші міста, наших людей, наших дітей. Окупант протягом 8 років говорив, що в Криму немає війни, але ми говоримо зворотнє. Крим з першого дня окупації був втягнутий у війну, яка почалася ще в 2014 році. З Криму почалося і Кримом завершиться, тим шляхом, який обере Україна. Після активного завершення літнього сезону у Криму, який був дуже гарячим для окупантів, до нас пишуть десятки наших громадян. Тому сьогодні ми ще раз хочемо звернутися до наших громадян, які проживають на території окупованого Криму, та просимо потурбуватися про базові заходи безпеки. Важливо підготуватися до різних сценаріїв розвитку подій, дотримуватися правил безпеки та допомагати нашим Збройним силам. Але спершу окремо звертаємось до російських громадян, які незаконно приїхали до України і перебували в окупованому Криму. Так, у Криму тепло і дуже душевно. Але всі, хто незаконно приїхали на нашу територію, вже зараз просимо вас їхати до себе додому в Тюмень, Ілісту, Саранськ, Іркутськ, чи звідки там ви понаїхали. Їдьте, навіть якщо дуже не хочеться. Ми, як представництво президента України в Автономній Республіці Крим, підготували рекомендації для наших людей, для тих, хто чекає нас на наші Збройні Сили, хто вже зараз допомагає нашим спеціальним органам. Рекомендації для цивільного населення про те, як діяти під час деокупації та можливих бойових дій на території Кримського півострова. Детальна інструкція доступна на наших сторінках у соціальних мережах та офіційному сайті. Це ґрунтовні та конкретні 24 пункти базових правил, яких має дотримуватись кожен свідомий громадянин України в Криму, щоб убезпечити себе та своїх рідних. Але ми ще раз хочемо наголосити, Україна веде конвенційну війну, наші Збройні Сили не будуть обстрілювати цивільні об'єкти, але просимо вас переміститися від військових об'єктів якнайдалі. Зокрема, у наших рекомендаціях ми говоримо про вже відомі правила безпеки, що, наприклад, у випадку вибухів перебувати в укритті або застосовувати правило двох стін, що варто підготувати речі найпершої потреби, віднайти українські документи та зробити усі їх можливі копії, а бажано вивантажити їх у хмарне сховище, зарядити ліхтарики, забезпечити достатньою кількістю питної води та пальним. І якщо маєте автівку, теж заправте її якомога більше. Самостійно потурбуйтеся про власну безпеку, забезпечте вільний доступ до укриття та подумайте про зв'язок із рідними. Якщо Російська Федерація відімкне, наприклад, мобільне покриття. Ми не говоримо про це, що це буде вже завтра, однак це буде, і до цього потрібно готуватися як фізично, так і морально. Повторюсь, якщо ви проживаєте поблизу постійних або мобільних військових об'єктів, штабів, складів, місць ремонту, техніки, аеродромів тощо, слід виїхати якомога подалі від них, наприклад, до іншого району Кримського півострова. Ми не рекомендуємо нашим громадянам в умовах деокупації користуватися евакуацією від окупантів, аби не стати заручниками Росії у війні проти України чи щитом для російських військ у місцях їхнього скупчення чи місцях важливих військових комунікацій ворога. Якщо ви вирішили виїхати з території окупованого Кримського півострова, важливо знати, що представництво спільно з
нашою прикордонною службою України надало роз'яснення, що виїзд з окупованого півострову через територію Росії на територію третіх країн не буде адміністративним правопорушенням і не буде тягти за собою відповідальності, оскільки це дія, яка була вчинена в умовах крайньої необхідності. Під час війни не може бути ідеальних і універсальних рекомендацій, бо, на жаль, ніхто не може передбачити дії Росії. Спробуйте пожити в друзів чи знайомих за містом або будь-який інший варіант, який ви оберете. Під час бомбардувань Києва, Львова, Ірпіня, Запоріжжя, Харкова і інших українських міст теж жодні супермени не прилітають і гарантій жодних не дають. Але важливо дбати про себе та близьких. Україна також буде поруч і є поруч. Україна турбується про кожного, але Україна – це ми, її громадяни, тому варто зберігати спокій, не панікувати, допомагати та підтримувати одне одного. Важливо діяти злагоджено та знати – наш день перемоги вже близько. Необхідно мати свідому позицію та повідомляти спецслужбам України всю відому вам інформацію про окупантів та їх переміщення. Це є надважливим елементом вашої безпеки. Окремо хочу звернутися до дуже незначної групки осіб з числа кримських татар, як говорять про них кримсько-татарською мовою – саткинам, або ж українською – запроданцям. Ви обов'язково понесете відповідальність згідно українського законодавства, але ключове, що вже є – вам дали оцінку самі Кремли. Вам не подають руки, за вас чи навіть ваших синів чи доньок не хочуть віддавати своїх рідних. Не хочуть сидіти з вами поруч на весіллі і навіть вганяють вас в церемонії поховань. Я впевнена, мені не треба називати цих імен, кожен з вас знає, про кого йде мова. Оцінка вам дана кримсько-татарським народом, який страждав весь цей час від окупантів. І як би цей окупант не називався – Російська імперія, Радянський Союз чи Російська Федерація – Кремли не підтримували і не будуть підтримувати злочинця, бо той, кого хочуть пригнобити – не може підтримувати тирана. Тому, якби російська тоталітарна пропаганда не намагалась виводити на сцену своїх кишенькових ляльок, і якби не керувала ними, увесь світ знає, що кримські татари чинять спротив окупованому Криму, підтримують Україну та воюють у лавах Збройних сил України. Як казав в одному зі своїх листів з тюремних застінок перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял, Крим – територія нашої держави. У ньому в умовах постійного емоційного напруження, пропагандистського тиску та загроз репресій проживають сотні тисяч громадян України, зокрема кримських татар, які не згодні розлучитися знову з рідною землею та залишити її на розкрадання. Десятки активістів і журналістів продовжують висвітлювати реалії кримської окупації. Сотні свідомих людей, фахівці різних галузей суспільного життя ведуть часто не політичну, але небезпечну боротьбу за збереження здорової, сформованої на демократичних засадах громадянської свідомості дорослих і маленьких мешканців Криму. Вони це нормально переживають і бояться загроз та жахів війни, але не припиняють сподіватися, так само, як не припиняють боротися за свободу та незалежність наші славетні українські захисники. І тут важливо зазначити, що кожного дня все більше наших громадян відкрито демонструють спротив окупації на підтримку України. Спротив є яскравим прикладом гуртування спільноти на території окупованого Криму. До активістів долучаються і звичайні мешканці міст і сіл окупованого Криму. Багато громадян ще бояться, але в особистих розмовах говорять, що облаштовують укриття та закуповують продукти, бо вже не можуть дочекатися, коли наші збройні сили перейдуть перешию Кримського півострова. Тільки повна деокупація Криму і всіх наших територій зупинить ці страшні репресії і знущання над нашими громадянами на окупованих територіях. Адже України-терориста не має обличчя, а в нашої держави є сила, єдність і гідність бути вільними. Як повідомив президент України у нещодавньому вечірньому зверненні, Збройні сили України, наша розвідка, спеціальні служби вже роблять необхідні кроки саме для цього. Ці кроки можна почути. І всі бачать, окупанти вже почали втікати з Криму. Це правильний вибір для них усіх. Ми повернемо свободу Криму, усім нашим людям у Криму, повернемо свободу Кремлі і обов'язково зробимо Крим одним з найкращих, найкомфортніших місць у Європі. Крим на це заслуговує. Україна переможе.
Крим – це Україна. І вже зовсім скоро в місті Бахчисарай.